новин на каналі Раї. В студії Олена Данилюк. Вітаю. Насамперед, короткий анонс подій, про які піде мова протягом наступних 30 хвилин. На Прикарпатті святкують 25-ту річницю незалежності України. В Івано-Франківську урочисто відкрили оновлений фортечний провулок. Україні 25. Чверть століття тому Верховна Рада ухвалила історичне рішення. Те, за що віками боролись наші предки, врешті стало реальністю. 25 незалежних років – історія падінь та перемог, поразок і майданів, зрад і патріотизму – те, що ми творимо тут і зараз. Як відзначили святковий день на Прикарпатті, репортаж Віталій Васильчук із головного майдану Івано-Франківська. Святкування Дня Незалежності в Івано-Франківську розпочинається із параду під патріотичний марш. Синьо-жовті та червоно-чорні знамена франківці прямують до центру міста. А ще до центру Івано-Франківська містяни несуть величезний прапор. Його довжина майже 50 метрів і ширина, ну, орієнтовно 20. Самі бачите, які в нього величезні розміри. Різнобарвні вишиванки, кольорові стрічки, музиканти і оркестр. Цього дня Івано-Франківськ став надзвичайно святковим. І, звісно, неповторно красивими були місцеві панянки. Мій сам образ, він символізує кольори прапору українського. А так як вчора був день прапора, сьогодні день незалежності, і, відповідно, дуже багато на нашу неньку звалилось, і, можливо, прапор, і отакі мінімальні речі, наш одяг, наша патріотичність, вона піднімає настрій людей навіть в таких важких ситуаціях. А поки одні у колоні йдуть, панові Гаврилу із Косівщини пощастило значно більше. Цього колоритного чоловіка на возику тягнуть дві молодиці. Це символізує то, що так має бути, що ми маємо так запанувати, як я тепер у нашій Україні. Значить, жити добре, їхати на мерседесах, так як я на ці возик. Уже у центрі міста учасники свята склали символічну карту Прикарпаття. А потім були пісні та привітання. На цей день заплановано понад 50 різноманітних заходів. Загалом на святкування 25-ї річниці незалежності з міського бюджету виділили майже 300 тисяч гривень. Щоправда, каже Руслан Марцінків, до такої поважної дати готувались протягом року. Були супутні роботи, які ми робили. Це оглядовий майданчик, це фортечний провулок, це сквер Первоцвіт, який ми відкриємо післязавтра, це великий дитячий майданчик на Довженка, це ті роботи, які ми щоденно, рутинно робили. А це ті, для кого День Незалежності – не порожній звук і не черговий вихідний. Ті, що пройшли пекло війни та знають, як воно – захищати волю своєї країни. Груди цього бійця обвішані медалями. Та сам Юг себе героєм не вважає. Каже, більше на пошану заслуговують ті, що полягли у боях. Я себе не рахую героєм, я рахую героїв тих, хто зараз на передовій, ті, хто полягли в боях. І ті, хто продовжують робити свою нелегку бойову службу. У відзначення Дня Незалежності на Вічевому майдані взяли участь тисячі франківців. Урочистості до Дня Незалежності завершились у центрі міста святковим молебнем та урочистим концертом. Ми ж бажаємо вам, аби вишиванки ви вдягали не тільки раз в рік, а головне, щодня відчували себе українцями, бо ми того варті. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал «Раї». З нагоди Дня Незалежності в Івано-Франківську урочисто відкрили оновлений фортечний провулок. Більше 10 років маленька вулиця поблизу бастіону була загороджена з обох боків огорожею. За її реставрацію взялась міська рада спільно з Національним медичним університетом. Загалом потратили 800 тисяч гривень. Що з того вийшло та чи сподобалося нове обличчя фортечного провулку містянам, розкаже Ольга Грицьок. Історичну привабливість до міста починають відновлювати сьогодні. На День Незалежності відкрили фортечний провулок. Тут гості міста та самі івано-франківці зможуть прогулюватись та відчувати усю старовину та дух древнього Станіславова. Епопея реставрації фортечного провулку в Івано-Франківську сягає кінця 90-х, початку 2000-х, коли міським головою був Зіновій Шкутяк. Саме тоді виникла ідея зробити фортечний провулок однією з туристичних родзинок
Івано-Франківська. Навіть розпочались якісь роботи, але потім все припинилось. І протягом двох каденцій наступного міського голови Віктора Анушкевичуса провулок був загороджений з обох боків парканом. Сьогодні ж його урочисто презентували мешканцям та гостям міста. Це є надбання нашого міста, нашої громади. В нас не так багато таких є місць, де ми можемо похвалитися туристам, де ми можемо похвалитися один одному, де ми можемо привезти. Саме ця стіна – це є чи не єдина залишок автентичності тої фортеці, яка була побудована як ідеальне місто. Тут очистили фасад будинків від самонасіяної трави, доставили бруківку, яка дещо дорожча за звичайну, та встановили ліхтарі. Пророблену роботу та оновлений вигляд фортечного провулку франківці оцінюють на відмінно. Молодці, дякую, честь і хвала, і так тримати, так продовжувати, аби щось було. Щось таке, що вже відійшли, нам лишили, а нам завдання, вважаю, хоч це підтримати, відновити. Дуже мені подобається, слава Богу, це зроблено, але треба було зробити раніше. Мені подобається, що відкрили фортечний провулок, багато років він стояв захаращений. Тут збиралися вночі якісь компанії. Я вважаю, що це наша старовина, це наше минуле, без якого ми не маємо майбутнього. Безперечно, місто отримало ще одну цікаву туристичну локацію, яка буде приваблювати гостей нашого міста. Ну, власне, перший час і самих мешканців Івано-Франківська, які тут роками не могли сюди потрапити через захаращеність даної вулички. За словами міських чиновників, це не перша відреставрована пам'ятка архітектури. У планах реконструкція ще багатьох знакових місць для Івано-Франківська. Ольга Гриців, Михайло Коршняк, новини телеканал РАІ. У Рогатині відзначати День Незалежності розпочали вранці молебнем за Україну біля скульптури Матері Божої, після чого жителі та гості міста зібралися на центральній площі, де віддали шану героям Небесної Сотні та прилучилися до офіційних святкових заходів. Після молебня за Україну святкова колона рушила до центру міста, де біля стели Героїв Небесної Сотні священики різних конфесій відправили панахиду. Усі присутні на заході хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв, полеглих у різні роки за волю України. А після офіційних привітань рогатинцям представили літературно-мистецьку композицію «Тернистий шлях твій Україно», підготовлену талановитою молоддю Рогатинщини. Того дня за усталеною традицією вручили нагороди і грамоти відомим у районі людям, які своєю працею і громадською активністю сприяють розвитку рідного краю і утвердженню державницьких позицій. Особлива увага була прикута до учасників АТО. Для цих бравих хлопців День Незалежності не просто дата, а символ батьківщини, яку вони захищають. Тож і побажання для усіх у них особливі. Я хочу привітати всіх з 25-ю річницею Незалежності, побажати всім безмежного здоров'я, щастя, мирного неба над головою. І щоб ми одягали нашу форму тільки по таких великих святах, а ніколи не брали зброї до рук. Україна буде, ми її захищаємо, і щоб наші діти росли в незалежній Україні. На заходах було багато молодих людей, чимало з яких учасники святкового дійства. Народжені у вільній Україні, вони цінують цей день як головний символ держави. Україна святкує свій ювілей, 25 років. Ну, це вже гарна дата, велика. Ну, я думаю, Україна процвітала за свою незалежність, стала красивою, гарна. Цей день нагадує мені про незалежність нашу, про 25 років, коли ми вже незалежні. І дуже святковий цей день і дуже урочистий. Ну, на мою думку, свято дуже добре вдалося, багато людей, весело. Думаю, буде дуже добре все. Все буде весело. І так і було. Весело і святково. Святковий настрій. Дуже класно. Супер просто. У нас гарний настрій, тому що ми сьогодні виступаємо, гарно одіті, маємо три номери, будемо танцювати. Нам дуже подобаються наші костюми, які нам шили, і дуже гарно намальовані, що ми так всі придумали гарні танці. Це свято веселе, ну, це незалежність. Ми тут виступаємо, наш колектив дуже гарний, ми вміємо танцювати. І ще одна особливість. На свято, як це прийнято у світі, багато рогатинців прийшли цілими родинами.
Ми вся родина, дякуємо. Ми всі взаємно раді, що ми зустрічаємо таке свято, День прапора, День нашої незалежності. Трохи шкода, що не так є, як хочеться, але дякувати Богу, що ми живі, здорові і благополуччя майбутньому для всіх. Та я що задоволена, що я дожила до цього часу, бо вже мені більше років, але маю діти, радуюся, і що я до залежності України дожила. Тішимося тим, що є сьогодні і те, що маємо. Будемо надіятися на краще. Добра, щастя, благополуччя Україні. Серед учасників свята і керівники району, які після офіційних виступів радо спостерігають за мистецькими заходами. Хоча зараз надзвичайно складний, трудний, важкий для України час, але ви, як бачите, ми всі одягнули вишиванки, ми всі сьогодні співаємо, ми всі сьогодні радіємо дню народження нашої країни. Сьогодні 25 років нашої незалежності, Рогатинщина з святковим настроєм. Звичайно, трошки з ноткою суму, тому що в нас події в державі, на жаль, не такі, щоб ми могли так з щирістю і веселістю повною відзначити це свято, але тим не менше люди святкують, люди готові святкувати з такою скромністю, але і з патріотизмом, і з таким націоналістичним духом. У такій яскраво вираженій патріотичній атмосфері свято тривало протягом усього дня. З Україною у серці. Так, івано-франківці відзначили 25-ту річницю незалежності України. Всі одягли вишиванки і з гарним настроєм та вірою у краще майбутнє крокували вулицями міста. Із натхненними на краще спілкувалася Ліліана Хомишин. Микола та Ганнуся – одні із тих, які ще з часів УПА робили Україну незалежною. Пригадують 89-й рік – той установчий з'їзд, який і став вирішальним у житті України. Ми разом в Києві починали все з 90-х років, з 88-го. Ми ще з тих діємо, підпільні діяли. І сьогодні продовжуємо Україну захищати, будувати. День незалежності для франківців – особливе свято. Кожен відчуває щось своє, тепле і вільне. Незалежність асоціюється в мене з волею. Кожна держава, кожна людина, кожна нація, перш за все, хоче бути незалежною, мати свої якісь традиції, обереги. І так само ми, українці, з діда-прадіда, з нашого коріння, нашого родоводу, хотіли жити у своїй, Богом даній нам незалежній державі. Усе місто сьогодні майорить у найрізноманітніших вишиванках. Особливо тішать погляд діти. Через те, що це День незалежності, і, як правило, треба підтримувати свою Україну вишиванкою. Бо я маленький українець. Але у тому, що Україна зараз є дійсно вільною, прикарпатці сумніваються. І це не лише стосується війни на Сході, а й корупції у чиновницьких кабінетах та й способу життя. Якщо такими темпами далі все буде продовжуватись, то молоді в нас не стане просто. Тому що всі тікають за кордон. І, чесно кажучи, в нас такі самі з'являються думки. Я лікар, але я прокормити свою сім'ю не можу. Люди вірять, що все зміниться, коли до влади прийде нове покоління. Ну, ви розумієте, що оці, які при владі, одні які самі крутяться і не допускають молодіж, тому що вони мають гроші великі. І молодь не може добратись до керівництва держави. От в чому справа. Україні 25 років. Це вже немалий термін. За цей час вона вже багато побачила і багато пережила. Проте тішить, що свідомість людська змінюється. Про Україну говорять. Україна тепер у кожного в серці. І кожен українець вірить, що Україна стане вільною, сильною і могутньою державою. Зовсім скоро. Ліліана Хомишин, Андрій Лев. Новини телеканал «Раї». Нам продовжують надходити матеріали з урочистих святкувань Дня державного прапора, тож до вашої уваги репортажі з Долини та Калуша. Підняти державний прапор в Долині запросили учасника АТО Олега Погляда разом з дочкою, голову станичної управи братства ОУН УПА Юрія Долішнього, заслуженого краєзнавця України Степана Янковського та переможця четвертого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади Маркіяна Лисюка. Хочу привітати зі святами всіх побратимів своїх, а також український народ
що прапором. Ми накривалися, коли то, як його спати лягали, не знали, чи ми встанемо. І кожен мав вишиванку чорну і прапор у рюкзаку. Бо ми не розчитували, чи ми живі будемо, чи ні. Ну, але вижили. Хто вижив, а хто залишився. Кого немає у живих, вічна пам'ять їм. І над ними прапори наші, сині-жовті, майорят. Хочу привітати наших співгромадян, земляків, днем нашого національного прапора. Хочу побажати, щоб цей прапор тільки розвівався на високих флаштоках над нашими містами і селами, і щоб більше ніколи він не лежав на трунах наших хороших побратимів. Слава Україні! З днем прапора, днем незалежності всіх наших героїв, атошників, які бореться в даний час там. І всіх, весь народ, щоб ви знали, що це наша цінність, за яку треба боротися до кінця. З нагоди свята для школярів Старомізунської та Солуківської загальноосвітніх шкіл передали новенькі автобуси. Ключі від транспортних засобів вручили директорам шкіл. Шкільні автобуси отримані з Департаменту освіти, науки та молодіжної політики обласної державної адміністрації, придбані за кошти освітньої субвенції з державного бюджету Міністерства освіти і науки України і за кошти обласного бюджету. Тендерні процедури проводив Департамент освіти, науки та молодіжної політики. Автобуси отримані для опорних шкіл Долинського району і отримані замість тих автобусів, які були мобілізовані для потреб Збройних сил України. І, по суті, вони були під час бойових дій знищені. Сучасні отці спільно помолилися за мир Україну та український народ. Світлою хвилиною мовчання пом'янули всіх наших героїв давнини та сучасності. Представники Долинської районної та міської влади поклали квіти до підніжжя пам'ятника першому президенту Незалежної України Михайлу Грушевському. Наталія Гасуляк, новини телеканал «Раї». Біля Народного дому у Верхній, незважаючи на похмуру погоду, людно. Тут зібралися керівництво ОТГ, депутати, представники політичних партій і громадських організацій, воїни АТО, учнівська молодь та громадськість. До святкування долучилися й численні гості, найпочесніші серед яких – кермани Чекалівського району. Під звуки Державного гімну України відбулася церемонія підняття прапора, урочисто й водночас стривожено. Адже ці синьо-жовті кольори окроплені кров'ю наших солдат, а українці знову ж зустрічаються свято у стані неоголошеної війни з Росією. З особливим подарунком завітали на свято керівники району. Голова Калузької районної державної адміністрації Наталія Бабій та голова Верхнянської ОТГ Микола Філіпович на знак єдності засипали в одну посудину пісок двох кольорів – синього та жовтого. Цією пісочною церемонією вони засвідчили дружбу та цілісність між об'єднаною громадою та райдержадміністрацією. Цей прапор з піску увійде в історію громади та знайде своє місце в музеї села. Цей день мені хочеться побажати нам усім миру, добра, злагоди, любові, взаємної поваги і шани, патріотизму і мудрості. До єдності закликав і голова Калузької районної ради Михайло Срібняк. Він наголосив, що ми остаточно відбулися як нація, як український народ. І так само впевнений, що синьо-жовтий прапор перемоги замайорить над українським Донбасом та українським Кримом і стане символом миру. Я вірю, що цю націю ніколи ніхто не може перемогти. Бо ще великий історик, перший президент нашої держави колись сказав: дайте нам виховати одне покоління, і нас ніхто ніколи не переможе. З урочистим святом Верхнянську громаду та всіх гостей привітав депутат обласної ради Михайло Якимчук. У своєму виступі він підкреслив, що прапор України згуртовує нас та робить сильнішими. Хочу побажати Божого благословіння, миру, і щоб в дійсності українці були українцями, щоб не прикривали себе різними гаслами. Свято прикрасили своїми виступами юні аматори сцени Верхнянської громади. Патріотичні українські пісні та вірші у їхньому виконанні додавали присутнім ще більшого піднесення та позитиву. На завершення дійства до присутніх звернувся голова об'єднаної територіальної громади Микола Філіпович. В 89-му році, коли я очолював осередок руху, тут була така ще колись невеличка, там де
картинки чіпали ці кіно. Ми почепили український прапор. Я і такий був дякун Василь. Ну, на другий день його зірвали. Але слава Богу, у 91-му році то був флашток, ми теж піднімали прапор. Але сьогодні ми можемо сказати, що Україна буде, що ми сильна нація, що ми переможемо. Слава нації! Днями у Калуші вперше відбувся фітнес-марафон. У ньому взяли участь тренери спортивно-здоровчих комплексів міста та всі, хто любить спорт і благодійність. Адже таким веселим і спортивним способом калушани збирали кошти на потреби воїнів АТО. Спостерігала за дійством і наша знімальна група. Не просто сонячна, але спекотна погода не завадила бажаючим потанцювати, взявши участь у фітнес-марафоні. Люди із задоволенням спостерігали за учасниками дійства, а то й самі пробували окремі вправи. Ідея організувати такий захід виникла ще в середині липня, зізнається тренер спортивно-оздоровчого комплексу «СОК», керівник студії східного танцю «Магія Сходу» Тетяна Кузевич. Мета фітнес-марафону – зібрати кошти на допомогу бійцям АТО. Крім того, що ми хочемо благодійно ми хочемо зібрати кошти і, звичайно, допомогти нашим АТОшникам, нашим чоловікам, які на Сході нас там захищають. А ми хочемо тут, навіть таким видом, як фітнес, тим, що ми оздоровлюємося, ми тим хочемо так само бути якісь їм корисні, якісь кошти, принаймні, зібрати їм, допомогти перевезти туди чи тут їм на лікування дати. Під час дійства калушан було ознайомлено із чотирма різними напрямками фітнесу. Класичним аеробікою та йогою. Тетяна Кузевич займається східними танцями вже майже 5 років. Третій рік поспіль організовує всеукраїнський конкурс «Кубок Прикарпаття», який цього року через свою масштабність довелося провести в обласному центрі, зізнається тренер. Проте в планах автора танцювального рекорду в Калуші дуже багато цікавих ідей. Найближчим часом, а це вже у вересні, планується в місті відкриття творчого центру, який буде не тільки для розвитку дітей, але й для усіх, хто любить спорт, цінує себе та своє здоров'я. Світлини не промовляють словами, вони говорять мовою образів, але здатні при цьому відтворити і силу людських почуттів, і передати історичний фон конкретної епохи. Для українців 25 років, що минули від дня здобуття незалежності, це дійсно епоха, яка назавжди змінила долю країни і їхнє особисте життя. Якими були ці роки для наших краян і який слід залишили у їхніх душах? Можна було дізнатись із світлин, представлених у Галичі на фотовиставці «25 років незалежності. Події і факти». На виставці побував і наш Василь Теслюк. Виставка, розгорнута у фойє Галицького районного народного дому, привернула увагу галичан і гостей міста. Збирали її звідусіль, і кожна світлина відтворює різні епізоди чвертьстолітньої історії краю, тож багатьом присутнім нагадали часи їхньої активної участі у подіях, що відбувалися у районі за цей час. Ці фотографії мені нагадують цікаві сторінки нашої історії. Це був час великого піднесення духу українців. І ми щасливі того, що здобули все ж таки свою рідну українську державу. Як би то не було трудно, проте є надія, що ми заживемо далеко краще, будемо близькі до цивілізованого світу ще. І сподіваємося, що сучасна молодь, вихована на традиціях українського патріотизму, здобуде далеко більше, ніж ми сьогодні маємо. Згодом усі ці світлини стануть складовою частиною літопису Галицького краю. Над яким старанно працюють сьогодні працівники культури району. Це наша історія. І коли бачиш ці знімки, переповнює честь і шана до України. І сподіваюся, що це все передасться навколо всім людям. Виставка стала складовою частиною святкових заходів, приурочених Дню Незалежності. В Києві відкрили меморіал пам'яті загиблих бійців Національної гвардії. Українці виступатимуть на Паралімпіаді найбільшим за всю історію складом спортсменів. Український фільм про Євромайдан отримав престижну голівудську премію. Про це і не тільки. Дивіться у новинах України. Просто зараз. На плацу військової частини вишукувалися нацгвардійці. Сьогодні вони зустрічають родичів своїх побратимів, які загинули в АТО. Матері та діти військових прийшли з квітами, щоб покласти їх до нового меморіалу.
Вони втішені тим, що про їхніх рідних не забувають. Надія якась на майбутнє, що в мене ще ж внуки ростуть, щоб їм було краще, щоб моя дитина, не тільки моя дитина, а ці діти, які тут вшановані, які полягли, які пролили свою кров, щоб трохи щось змінилось, щоб нам краще стало. І, звісно, треба всіх пам'ятати їх і вшановувати. Меморіал присвячений пам'яті 107 полеглих нацгвардійців. Четверо з них загинули біля будівлі Верховної Ради в серпні 2015-го. І тут дислоцірване підрозділення Національної гвардії. Ми тут з цього плаца їх провожали. На бої зустрічали. Невідомим залишається доля ще 24 бійців Нацгвардії. Їх вважають зниклими безвісти. Ще шестеро перебувають у полоні бойовиків. Дуже-дуже небезпечно, коли сьогодні ми, вояки, не маємо можливості похоронити, дати шану їм. Батьки не побачили труни і родичі, але ми ніколи не забудемо їх. Зі сльозами на очах родичі загиблих покладають квіти. Від їхніх синів, братів чи татусів залишилися тільки імена, викарбовані на цій плиті. Та головне – пам'ять в серцях, яка буде назавжди. Горизвісний пам'ятник радянському діячеві Шорсу у центрі столиці закрили велетенським прапором України. Організація українських націоналістів пообіцяла завтра знести монумент, якщо цього не зробить столична влада. Про свої наміри вони попередили КМДА. Повалити монумент у Унівці намагалися ще у червні, але безрезультатно. Скульптура зазначена в переліку об'єктів, що підлягають демонтажу. Але в той же час і у реєстрі об'єктів культурної спадщини національного значення. У Кличка пообіцяли вирішити всі формальності і до Дня Незалежності демонтувати пам'ятник, проте так цього і не зробили. Електронне декларування має запрацювати за тиждень, 1 вересня. Так розпорядився прем'єр-міністр. Якщо вказівку Володимира Гройсмана не виконають, відповідальні за цю процедуру чиновники будуть щонайменше звільнені. Персональну відповідальність за впровадження електронних декларацій несуть голова Держслужби спецзв'язку Леонід Євдоченко та очільниця Національного агентства із запобігання корупції Наталія Корчак. Останній Гройсман уже готовий оголосити догану. Але для мене це не є самоціль – дати вам догану зараз. Для мене самоціллю є запуск електронного декларування. Я вас попереджаю офіційно. Я не буду зараз вносити це на уряд розгляд цього питання. Проголошення вам догану. Але я вас попереджаю. Ви будете винні в тому, що, не дай Бог, зірваний процес декларування, зірвана наша міжнародна співпраця, а саме головне – українська команда виступатиме на Паралімпіаді у Ріо-де-Жанейро найбільшим за всю історію складом спортсменів – 155. Вони вперше показали спортивну і парадну форму національної збірної. У такому вигляді виходитимуть на центральний стадіон на початку ігор і на нагородження. Ці учасники з 21 регіону України, в тому числі Луганської, Донецької області та Криму. Також цього року вперше в Паралімпіаді бере участь рекордна кількість жінок – 76. Мало бути на одну спортсменку більше, втім, вона отримала травму, тож на змагання не їде. Чоловіків у команді 79. Нагадаю, 15-літні паралімпійські ігри пройдуть у бразильському Ріо-де-Жанейро з 7 по 18 вересня. Український фільм про Євромайдан отримав престижну голівудську премію. Кінострічка «Зима у вогні», яка показує усі 93 дні запеклих протистоянь у центрі Києва, отримала відзнаку Американської телеакадемії. З Лос-Анджелеса нагороди привіз режисер фільму Євген Афінієвський. І сьогодні передав їх команді. Фільм знімали 28 операторів. Це перша українська документальна стрічка, яка отримала розголос за кордоном та здобула престижні нагороди. Це був заключний сюжет інформаційного випуску новин. Нагадую, що докладну інформацію про поточну ситуацію в країні ви можете читати на нашому сайті і регулярно слухати в інформаційних випусках новин на радіо «Раї». І, звичайно, 8 разів на добу дивитися новини регіону на телеканалі «Раї». Нехай день прийдешній принесе вам світле почуття радості від усвідомлення власної причетності до будівництва нашого рідного дому, ім'я якому – Україна. З Днем Незалежності!